Сьогодні вранці в місті Дніпро стався розбійний напад. Невідома особа викрала з автомобіля велику суму грошей. Поліцейські відпрацювали камери спостереження і виявили автомобіль, на якому міг зникнути з місця пригоди ймовірний підозрюваний. Орієнтування і самого автомобіля, і зловмисника було надано всім поліцейським міста Дніпра. В даному випадку оперповноважена Шевченківського відділення поліції відпрацьовувала свою територію, помітили схожий за орієнтуванням автомобіль, до нього підійшов власник, поліцейські наблизились, попрохали документи, особа сказала, що зараз в нього документів немає, і поліцейські запропонували поїхати до відділення поліції. Вони сіли в автомобіль, почали рух. Один із поліцейських знаходився на передньому водійському сидінні, він був кермувальником, він почув декілька пострілів. Після того він зупинився і побачив, що поліцейський один поранений, однак він зміг затримати зловмисника, надіти на нього кайданки. Зловмисник затриманий, на жаль, від отриманих тілесних ушкоджень, саме кульових поранень, поліцейський, якому 26 років, загинув на місці. Злочинця затримано в порядку статті 208. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Вказана стаття передбачає покарання максимальне у вигляді довічного позбавлення волі. Яка зброя? З місця пригоди вилучена зброя. Попередньо це пістолет Макарова, з якого саме і були здійснені декілька пострілів в бік оперповноваженого. Оперативники діяли за інструкціями? Так, оперативники діяли за інструкціями, однак в будь-якому випадку буде призначено службове розслідування, і за її результатами ми вже додатково поспілкуємось. Наразі затримана особа буде перевірятися на причетність до скоєння розбійного нападу, який стався сьогодні вранці, однак йому буде оголошено про підозру за вчинення злочину, передбаченого статтею 348 Кримінального кодексу України.